На Херсонщині новий головний міліціонер. Повернути довіру жителів області до міліції – таке завдання поставив перед колективом відомства новопризначений начальник управління Міністерства внутрішніх справ Херсонської області Михайло Фабрін. У залі були присутні очільники обласної прокуратури, СБУ, пенітенціарної та служби з надзвичайних ситуацій, керівники райвідділів і служб ОМВС. Керівник структури пообіцяв, що збереже колектив, сприятиме своєчасному присвоєнню звань, виплаті надбавок і премій. Нового начальника обласної міліції у Херсоні представив голова обласної державної адміністрації Юрій Одарченко. Він зачитав відповідний наказ, підписаний міністром МВС Арсеном Аваковим, і пояснив причину такого оперативного призначення намаганням зберегти стабільну ситуацію у Херсонській області. Прийняти знов на службу в органи внутрішніх справ, зарахувавши в кадрі Міністерства внутрішніх справ України і спеціальним званням полковник міліції, та призначити Фабріна Михайла Валентиновича, начальником управління Міністерства внутрішніх справ України Херсонської області. Губернатор подякував особовому складу міліції за те, що на території Херсонщини весь цей складний час підтримувався порядок. Будівлі облдержадміністрації збережені у нормальному стані, а це є свідченням серйозного рівня професіоналізму управління внутрішніх справ у Херсонській області. Ви змогли в ці непрості період непростих політичних подій забезпечити тут нормальний стан речей і запобігти можливим політичним протистоянням, які переростали в серйозні заворушення. Голова облдержадміністрації висловив упевненість, що Михайло Фабрін успішно продовжить роботу відомства, яке за результатами діяльності за 2013 рік посіле перше місце в Україні. Аби повернути довіру громадян до міліції, до роботи залучатимуть громадськість, її формування, працюватимуть разом з ними та відроджуватимуть народні дружини. Я вважаю, що треба сьогодні повернути довіру населення до міліції, а для цього ми повинні працювати. Нас должны видеть. Мы должны привлекать средства массовой информации для того, чтобы вы видели, чем мы занимаемся. И, конечно, результат нашей работы – это сохранение безопасности граждан, что люди могут спокойно передвигаться по улицам наших городов, наших поселков. Ну, і саме головне, щоб ми в кінці кінців стабілізували цю ситуацію. Зараз міліція має заспокоїти громадян, запобігти всім ситуаціям, які можуть виникати у зв'язку з перебуванням військ Російської Федерації на Кримському півострові, у тому числі і на кордоні з Херсонською областю. Найближчим часом начальник ОМВС відвідає всі підрозділи міліції в області та ознайомиться з їх проблемами, аби оперативно їх вирішувати.